Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною традиційно Андрій Віхірінський, і ми збираємося щоб обговорювати найважливіші новини, які відбуваються у світі. Андрію, радий тебе бачити. Навзаєм, доброго ранку, Ферне. Сьогодні ми знову говоримо про нове старе, я би сказав, це стосується Північно-Атлантичного альянсу, членства. Не те, щоб навіть членство України в ньому, але. Це питання, яке підіймається нашими союзниками і партнерами, особливо великими країнами північно-атлантичного альянсу, і воно стосується введення військ для війни проти Росії. Останнім часом насправді багато новин про те, що європейські країни, Сполучені Штати, вони всі готуються до протистояння з Росією, називають її своїм там стратегічним ворогом, чи не на рівні з Китаєм. Але. Видання за телеграф вчора написали про те, що НАТО розробляє кілька сухопутних коридорів, якими американські військові бронетехніка можуть пересуватися для того, щоб в майбутньому теоретично вступити у війну проти Росії. Загалом, ці коридори, розробка цих коридорів, розробка цих рішень, це все відбувалося і раніше. Якщо я не помиляюся, навіть з 2018 або з 2019 року просто раніше не було якогось конкретизованого ворога. Тобто його не називали. Зараз ми маємо конкретні приклади у вигляді Росії, ця війна відбувається під боком в НАТО, і от вони там умовно кажуть, це там не випадок війни з росіянами. Чи сприймати нам тоді в такому випадку цю інформацію як щось нове? Чи це просто черговий от, вид, або тип їхніх навчань? Ну, будь-яка інформація, яка повторена через три дні. Після того, як прозвучало вперше, вона все рівно набуває певних ознак новизни. Це ми фіксуємо для наших глядачів, слухачів і інших поціновувачів. Тому, напевно, так само, як ми, я припущу, останніх три роки ходимо довкола одних і тих самих тем. Ну бо якщо вибрати е, тематику, яка обговорюється в широкому загалі, ну так плюс-мінус за останніх три роки, плюс набереться 10-15 питань, не більше. Які обговорюються по колу системно, і, начебто, новизни їм додають якісь цитати чи окремі коментарі політиків, чи якісь аналітичні матеріали, чи якісь новини блискавки, які потім чи спростовуються, чи підтверджуються, але все рівно кількість тем, вона не більша, вона не розширюється. Це треба зробити надзусилля над собою, щоб перейти на якийсь інший рівень, навіть обговорення одної теми. Тому е видання, яке зазначило про новину, яка пов'язана з. Напрацюванням логістичних маршрутів, воно до певної міри внесло новизну в інформаційний простір. Тут треба розділити для себе лише, скажімо, в чому ця суть новизни полягає і чи має вона відношення до України. Бо чи працюють країни Північно-Атлантичного альянсу над прискоренням логістичних маршрутів з'єднання своїх підрозділів Центральної та Західної Європи з країнами Східної Європи? Відповідь безапеляційно так. Більше того, у одному з перших звітів е, трьох інституційної комісії, яка моніторила виділення коштів України, це, по-моєму, USAID, е, це Пентагон і Державний департамент спільно готували відповідний звіт. Один із ключових, скажімо, елементів пов'язаних із тим, на що повинні бути направлені зусилля американських службовців, які працюють за кошти платників податків, повинно бути виявлення проблем. Пов'язаних зі з'єднаннями підрозділів північно-атлантичного альянсу на території Європи, в чому полягають проблеми: швидкість логістики, де логістика просідає, в напрацювання маршрутів, перекидання, грубо кажучи, інфраструктури з Сполучених Штатів з Північної Америки, з їхніх складів да, до портів, захист портової інфраструктури, перекидання автомобільним транспортом, залізнодорожнім транспортом і так далі. Тобто, війна тут триває у нас, війна тут триває у вас, але якщо ми говоримо, що захід це наш тил, то в тилу. Швидкість має чорт забирай, значення, швидкість з'єднання перекидань через територію Європи декілька країн, і так далі це запорука успішної війни у випадку, якщо така відбудеться. А як наслідок, якщо у вас є необхідність постачати щось зараз в Україні, то ви якраз оту навичку, яка для вас важлива, яка стосується в тому числі вашої спроможності обороноздатності, відпрацьовуєте в ході війни в Україні. Да? Тобто, умовні навчання з логістики, називаємо це так, чи навчання пов'язані, ну ще один інший елемент, який вони відпрацьовували, це інспекції, е, складів боєприпасів, виявлення стану техніки, яка знаходиться на складах, повний комплект, неповний комплект, ефективність використання коштів. Тобто, частина е, організаційних зусиль країн Північно-Атлантичного Альянсу ну, е, пов'язаних з підтримкою України. Да? В рамках підтримки України включає в себе необхідність інспектування і перевірки себе на предмет здатності протидіяти ворогу, якщо цей ворог буде перед ними. Вони над собою працюють над додосконалення. Чи є в цій новині питання, яке стосується, вони це роблять для того, щоб швидше перекинути війська на територію України і вступити в війну? Відповідь категорично ні. Відповідно, якщо ми накладаємо цю новину на наше бажане. На наше бажання у нас формується до певної міри не зовсім правильна думка чи переконання про те, що вони напрацьовують цю ситуацію для того, щоб швидко вступити в війну. Це хібна думка. Вони працюють над покращенням логістики заради того, щоб мати можливість з'єднати підрозділи, які знаходяться на заході портову інфраструктуру, куди прибуватимуть відповідні човни і борти з Сполучених Штатів, з країнами Східної Європи. Чому країнами Східної Європи? Чи країнами, які останніми приєдналися до північно-Атлантичного Альянсу, ну, очевидно, що географію ти не зміниш це перший базов, перша базова річ. І якщо через 10, через 15 чи через 20 років, а можливо ніколи, а можливо, і колись і через рік, відбудеться зіткнення країн Північно-Атлантичного Альянсу з російською сухопутною армією, то воно відбуватиметься не в космосі, не в невагомості і вірогідніше за все, не під землею. Ну, чи на водному на водних якихось об'єктах воно відбуватиметься на суходолі, так? де є сухопутні кордони з Росією чи її союзник? Польща факт, факт, країни Балтії, факт, факт. Зараз розширюючи географію, Болгарія і Румунія. Про це говорять самі росіяни, проти, але вони тут говорять про можливість завдання удару по цим країнам. Тут не питання кордонів, тому що з кордонами тут складніше. Але в силу того, що відстань для нанесення ракетних ударів незначна, ну порівняно, допустимо, там чи з Німеччиною, чи порівняно, допустимо, там з тою ж Іспанією, то вони розглядають теж як один із елементів по нанесенню ударів. Відповідно, вам треба укріплювати східний фланг, ну чи розглядати варіант надання допомоги східному флангу, бо він ну, є тим, хто потребуватиме допомоги. І тиждень тому, по-моєму, з'явилася інформація. Ну, коментував один із колишніх військових про те, що, типу, країнам Балтії доведеться плюс-мінус два тижні чекати, доки сили НАТО перекинуть свої можливості і спроможності у випадку, якщо Росія вторгнеться. Ну, за два тижні, ну, при співвідношенні армії і спроможностей, безперечно, рішучих країн Балтії і Російської Федерації, там не факт, що буде типу, сильно, ну... Сильно багато супротиву і буде куди що перекидати, тому в цій інформації в цій інформації важливо, те, що союзники працюють над тим, щоб себе посилити. Але саме союзники і саме себе частково для нас, частково для нас, воно має певний ефект, тому що, допустимо, з моменту там прийняття рішення про надання допомоги, відправлення вантажа з Німеччини в Україну чи вже що іде він там перегружається і передається Україні. Проходить допустимо не тиждень, не два, а проходить на чи чотири дні менше. Ну, для нас це теж плюс, да? хоча як каже наш президент, попри виділення пакетів допомоги, вони ще не всі, м'яко кажучи, прибули. Значить, це не питання лише логістики в нашому випадку, а лише якихось інших особливостей, да, які пов'язані вже з тим, що у нас безпосередньо війна відбувається, але відношення до війни безпосередньо. Того, яке стосується там, перекидання сотень, десятків тисяч військовослужбовців з одного кордону на інший, воно до нас відношення не має. Бо військовослужбовця чи нога військовослужбовця країни Північно-Атлантичного Альянсу на територію України в ході війни на територію України, яка триватиме, не ступить. Про це, власне кажучи, максимально чітко, наскільки можливо, заявляють всі країни, з які, ну, які є членами Північно-Атлантичного Альянсу. І навіть е, самостійно ті країни, які є членами північно-атлантичного альянсу, попри рішучу підтримку і розуміння проблем, які у нас сьогодні є, не приймають самостійні рішення. Ну, допустимо, Польща, да, яка чи французи ті ж самі, не приймають вони рішень, пов'язаних із чекати на думку НАТО, відправимо військовий контингент і рятувати Україну. Значить, я, я тут підведу до певного висновку. Коли у нас, ну саме в ядерній безпеці підведу, да? коли у нас часто говорять про те, що там ядерна зброя не працює, чи це все блеф, загроза і так далі, ми відштовхуємося від тези, від тези, яка називається Ну, її ж не, її ж не застосовували. І це факт, да? її після Хіросіми Насакі не застосовували. І відповідно, на, цьо, на базі цього робиться припущення, що її і не застосують. А можна подивитись на ситуацію з іншої сторони. Якщо би. В Сполучених Штатах, якщо б в країнах Північно-Атлантичного Альянсу вважали, що система стримування чи стратегічного стримування, пов'язаного з ядерною безпекою, дійсно була блефом? Да? Ну, тобто, в Росії, допустимо, воно є, але вони його не застосують, ну бо не застосовували років 50, чи 60 чи 70, в принципі, ну ніхто не застосовував, да? то що заважає країна Північно-Атлантичного Альянсу вступити в війну? Ну, при всьому тому, що вони безперечно. Сильніші, технологічно розвинутіші, прагнуть завдати Росії стратегічної поразки, прагнуть того, щоб авторитарні режими були зруйновані, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ми ж всі це визнаємо економічно, спроможніші, в військовому сенсі, спроможніші, технологічно, ну взагалі безмежні. Якщо зібрати всі сили, то там і пару мільйонів буде. Так візьміть і завдайте поразки, значить, висновок. Мені здається інше, що стратегічне стримування насправді працює. Попри те, що ядерну зброю не застосовувало країни, які є членами Північно-Атлантичного Альянсу, розглядають як той фактор, який стримує їх від будь-яких спроб на завдання військової поразки нашому ворогу. Ну, бо інших обставин немає. По всім показникам ви потужніші. І, вроді би, це ваш противник. І начебто, з точки зору там традиційних воєн перемогти розділити, окупувати, витягнути ресурси і так далі ну сам Бог вилів. сировинна країна величезна. Чи можна Китаю загрозу зробити на північних кордонах, якої він все життя боявся? Але цього не роблять. Значить, напевно, є обставини, які дають можливість говорити про те, що. Скажімо, і ядерна зброя, і стратегічні системи стратегічного стримування нас чи стратегічної безпеки, вона працює, попри те, що самих ударів ядерних немає отаке. Ну, стосовно, до речі, цієї статті, і стосовно бажання там чи не бажання НАТО воювати з Російською Федерацією, вони опублікували карту, де показали ці логістичні маршрути. Вони були такі: їх є одразу кілька: до Фінляндії, до Польщі, до країн Балтії. Є до кордонів України кілька років тому, а минулого року, не кілька років минулого року, минулого року, країни НАТО підготували 300 тисяч військових, які мають стати, бути в бойовій готовності для того, щоб захищати східні фланги Північно-Атлантичного альянсу. Я так розумію, що йдеться про потенційне протистояння НАТО у випадку, коли Україна вже буде окупована. Інакше, який сенс їм долучатися зараз до протистояння з Росією, якщо. Ну, не хочуть вони зараз надсилати свої війська для цього протистояння, просто немає їм сенсу цього робити від слова взагалі, тому що їхня головна мета забезпечити стабільність для своїх громадян, ну кожної країни НАТО, по окремості там, Італії, Німеччини, Франції і так далі. Отже, потенційна війна з Росією, вона для НАТО, вона розглядається як варіант, коли Україна уже остаточно впаде. Але тоді чи вони розглядають варіант, що якщо Україна остаточно впаде. А цього зараз ніхто не допускає, і ніхто не хоче цього допустити, принаймні, як вони офіційно говорять, то вони отримують вже не тільки російську армію біля своїх кордонів, а ще й величезну українську з усіма ресурсами українськими, з усіма технологіями, вміннями, досвідом там, і так далі. Ну так, да. ну дивись. Так само зброя стримування чи стратегія стримування працює по відношенню до Росії. Ті теж не сильно так, щоб планували вступати в війну з Північно-Атлантичним альянсом. Бо так само розуміють, що в е, випадку загрози державності по відношенню до них може полетіти. Але тут, відповідаючи на твоє питання, да, про перекидання військ, формування е, угрупувань військ Північно-Атлантичного альянсу і на території Польщі, по-моєму, вони розширили військовий контингент. Ну, плюс Польща сама мобілізується, і плюс в Німеччині розширили, е, скажімо, військову присутність. Треба дивитися історичний контекст. Якщо ми відправною точкою для прийняття відповідних рішень беремо 2022 рік, то в умовах 2022 року сприйняття чи оцінка результатів війни: от ми, ми з тобою, пам'ятаєш, наприкінці 2022 року записували відео підсумкове про те, чого вдалося досягти, які були вихідні плани, і в чому, чому перемога, власне кажучи, була, і там так. Тоді ми обговорювали питання, в тому що державність збережена, хоча це не була мейнстрімна думка. Це потім Джо підтвердив, що ми з тобою все правильно сказали. Тоді, коли приїхав в Київ і повторив те ж саме. наш великий друг Джо, але інша складова це були очікування від наступу Російської Федерації тими країнами, які Україну попереджали про те, що наступ буде, да вони очікували того, що буде зміна політичного режиму. Зміна політичного режиму в Україні, відповідно, інші відносини з Російською Федерацією. Відповідно, територія України вона вже не розглядалася як ворожа, вона розглядалася як та територія, до якої наблизились російські війська, ті, які складають загрозу. Тобто, якщо у вас в 22-му році, на момент початку війни, біля кордонів, замість України, яка є до вас дружньою, з'являється територія чи Україна. Яка є умовно недружньою, у вас зона ризику чи зона там проникнення, вона розширюється. Відповідно, ви повинні укріпити той фланг чи створити умови да, в рамках стримування, які ваш противник, оцінюючи, прийме рішення вважати важливими для того, щоб будь-які наступальні заходи не вчиняти. Відповідно, якщо у вас було там сто тисяч розмазано тонким слоєм по всіх всьому східному флангу, то ви розумієте, що противник для наступу на Україну да, зібрав 150 тисяч, значить, що вам треба зробити, щоб противник при всій технологічності вашої армії сприйняв те, що його людський ресурс, який теж є плюс-мінус безмежний порівняно з вашим, да е, ну недостатній. Вам треба збільшити військове угрупування. Ну і прийняти це рішення рішуче для того, щоб в умовах, коли незрозумілий результат його наступу на Україну. Щоб в нього не виникло ейфорії, агонії і бажання, зробити те ж саме чи зробити ще один крок ескалаційний да, в напрямку країн Балтії чи в напрямку ну, Польщі, да, продовжити свій рух. Для цього ви швидко здійснюєте перекидання, ви його перекинули і залишили. Після того як ситуація стабілізується, ми не знаємо, коли це буде. Після того як буде досягнуто домовленості про, допустимо, певний формат безпеки. Ну, в рамках е, євразійського континенту чи в рамках діалогів про зброю масового ураження між там пітьма країнами чи двома країнами, в залежності від формату, після того як ці домовленості витримують випробування часом, тільки після цього. Військовий контингент, який збільшений на східному фланзі, буде зменшуватися, тоді коли відносини перейдуть в стадію прогнозованіших, більш стабільних і зрозумілих, що ніхто ні на кого вроде би, нікуди не нападає. Ну тобто, плюс-мінус дипломатична ситуація піде в напрямку того, що називається розрядка. Доки цієї розрядки немає, і військові навчання, які от тривають все літо і піввесни, власне кажучи, військові навчання НАТО, які е, е, якраз. Фактично відбувається в період активної фази наступу Російської Федерації на територію України. Вони для чого? Вони про що? Ну вони в тому числі про те, що у випадку, якщо фронт не доведе, господи, провалюється, бо ніхто не знає знову ж таки, чим закінчиться наступ Росії. Де оця межа крихкості нашої системи це теж непрогнозована історія, і Бог його знає, чи не захочуть в цих умовах повиставити якийсь ультиматум. Країнам північно-атлантичного альянсу чи не захочуть туди випадково побавитися і перетнути кордон. Тому на період активної фази, коли російські війська на піку готовності наступають, ви паралельно ще проводите навчання наймасштабніше, десь тут поруч, от недалеко. Для того, щоб, ну, як мінімум, так само ворог розумів, що є певний контингент, який мало то, один стоїть, інший готується, навчається на піку своєї форми, який може вам щось протиставити у випадку, що загроза. Загрози безпосередньо вам. Якщо ми говоримо про, скажімо, падіння України, треба насправді, тут я без сарказму кажу. Е дякувати Богові, що зараз в Сполучених Штатах президент е насправді Джо Байден, попри всі його проблеми ну, з, з об'єктивними обставинами там віку, можливо, дикції і так далі, він людина, яка розуміє. Ну, скажімо, проблематику, попри ціннісну орієнтацію дипломатії, яка характерна для демократів, він розуміє ціну помилки в ході війни. І він, власне кажучи, зараз, в тому числі в силу виборчої кампанії, вимушений говорити доволі неприємні речі, і ці неприємні речі є важливими для нас, в першу чергу, що з нами не заграють ну, в риториці. Ми просто, можливо, не завжди правильно інтерпретуємо ті слова, які він говорить. Але. Давай візьмемо там останній тиждень із життя Джо Байдена, проаналізуємо да? по питанням, які стосуються конференції в Україні. Відповідь чітка: да? присутності не буде, ніякий шантаж, типу емоційний чи вербальний, не працює. Це чіткість, як би не було, це чіткість. Чіткість викликана, ну, скажімо, суттю заходу, який організовується, і це приємно чи неприємно, але це факт. Він виходить з інтерв'ю Тайм, да? і він називає, що що є миром прямим текстом у відповіді на питання. Так? Мир це те, що Росія не окупувала Україну. ну Тобто, наші ура-патріоти, чи люди з замиленим світоглядом кажуть, що в сенсі, не окупувала Україну, так частина ж території окупована. Ну, так вам Ну, власне кажучи, лідер демократичного світу чітко пояснює, що окупація це відсутність державності, коли ви не управляєте своєю країною. Якщо окупована частина території, цю окупацію ніхто не визнає, це власне кажучи, не поразка для вас, це ситуація, яку можна виправити в історичному контексті, бо всі типи планують жити трохи довше ніж до сьогодні чи до завтра, і навіть він, попри його поважний вік, дивиться на історію з точки зору її плинності. Да, Сьогодні ситуація одна, через певний час ситуація інша, і залежить від того, як ви підійдете підготовлені до тієї сприятливої ситуації, яка виникне в світі рано чи пізно, і як ви нею скористаєтесь? Життя не закінчується сьогоднішнім днем. Да, і це, власне, вся історія про це свідчить, що іноді війни закінчуються без вирішення питань, іноді доводиться відступити для того, щоб сконцентруватися і задати ударову відповідь. А іноді, іноді просто ця пауза трошки триваліша. І це нормальна практика, але він говорить, що повна окупація це поразка, повної окупації не буде. Ну, це протирічить їх стратегічних інтерес, їх стратегічним інтересам, які полягають. В чому не допустити, щоб в випадку повної окупації України наступним об'єктом колись в майбутньому стали країни Східної Європи, бо тоді доведеться типу включатися, а вони включатись не хочуть і вони про це він про це говорить прямо. Ми, ну коли він дає відповідь на питання Україна це не НАТО. А це відповідь пряма, да? він говорить про те, що вони будуть надавати нам озброєння, як і іншим країнам, для того, щоб що, не допустити повної окупації. Повна окупація це одне, окупація частини території, це інше. Збереження державності це вже умовний елемент миру, нормальна, чітка відповідь, попри всі закидони, які б не звучали Байдену за весь період його перебування при владі. Він чітко усвідомлює, чого ми з тобою. Ну, чи верніше, я підвів до стратегічної стабільності. Він чітко усвідомлює ту межу протистояння, до якої він може підвести чи, ну, в рамках управління ескалацією, да, яка відбувається на території України, яка би не зашкодила інтересам його країни, не в інтересах його країни вступати в безпосередню військову конфронтацію, щоб вмирали чи гинули військовослужбовці і громадяни Сполучених Штатів. Частина з яких знаходиться на східних кордонах НАТО в рамках військових баз, де розміщені Об'єднані Сили Північно-Атлантичного Альянсу. Все решта, там, де він зазначає про НАТОїзацію України. До речі, от я, я би відзначив в негативному контексті те, як частину його інтерв'ю подавали наші окремі ЗМІ, зокрема там, дзеркало тижня. Вони цей фрагмент про НАТО просто не підсвітили. Ну, знаєш, тобто в нього в інтерв'ю два абзаци про Україну там є важливі речі інші і про Тайвань, ну теж там важлива історія. І допустимо в питаннях там південно-китайського -південно моря, теж важливо. Да? Ну але це можна залишити за бортом, потім для інших аналітичних статей по Україні там два, два ключових моменти: це те, як він бачить мир, те, що він, грубо кажучи, передбачає як надання допомоги, а далі ключовий блок це те, що стосується членства України в НАТО. І, виявляється, пан Джо Байден. От і вони не подають. Тобто, ну серйозне, поважне видання не подає цей блок. Свідомо, ну що це неважливе питання? З огляду на саміт в Вашингтоні, з огляду на очікування, з огляду з огляду. Ні, це підміна чуть-чуть дійсності. Тобто, цю інформацію хочемо, подаємо. Ну, от, хто, не, хто хоче повне інтерв'ю, звісно, перейдіть, почитайте за посиланням, так нафіга, пробачте, мене ви цю інформацію тоді подаєте, якщо вона половинчаста. Якщо дивитись на неї повністю, там же є пряма цитата. Ну, неважливо, те, що він там не підтримував членство в НАТО, бо був багато часу в Україні, коли там був сенатором чи був віце-президентом, і розумів, що країна корумпована. Це, це не те. Там чітко про НАТО, що він не підтримує НАТО ізацію України сьогодні. Відповідно, все, що стосується, все, що стосується очікувань про членство в НАТО, воно виявляється в історичному контексті. А він, на секундочку, в політиці та ледь не 50 років. Воно завжди було частиною і його переконань, навіть судячи з цього період, коли він був в адміністрації Обами, значить, частина адміністрації Обами, можливо, він в тому числі не підтримували членство України в НАТО ще до того, як Петро Олексійович вписали разом з коаліцією це положення в конституції. Ну тобто розуміючи, що підтримки від ключового 80% військової спроможності НАТО це Сполучені Штати підтримки в цьому питанні підтримки в цьому, рішучої не відкритих Дверей, не мостів підсвічених, як каже пан Блінкін, не заяв Столтенберга про те, що ми завжди готові до інтеграції і так далі і тому подібне. Да? Ну, не от оцих слів, а конкретно переконання про членство їх не було. Тобто, але наші ЗМІ ну, част... одне, я не узагальнюю частину, роблять вигляд, що цієї цитати не було. Ну, я спеціально собі скріншот навіть перейшов на оригінал і перечитав ну, типу, оригінальні слова. Думаю, ну, раптом, знаєш, складнощі перекладу бувають. Ну, ні, так і сказав. Ну, тому, якщо ми говоримо про те, що лідеру демократичного світу перед виборами, перед самітом в Вашингтоні доводиться прямо виходити і казати, що він цього не підтримує, кому він сигнал посилає? Ну, з українцями, які знайдуть виправдання Джо Байдену, чи А, ні, є в нас один наш колега, який теж вмикається у вас на каналі, я його допис вчора прочитав. Як він фіналізував ці слова? Ну, чесно кажучи, мені, ми з ним знайомі, хор, хор, ну, я вважаю, що доволі непогано знайомі демократія справа рук молодих. Тому з ним все ясно. З Джо все ясно. Несіть наступного. І от так от вся, вся українська аналітика: прийде Трамп, триндєць. Все. НАТО розвалиться, грошей не буде, вийде з Європи. Погано. Треба, щоб лишився Джо. Джо лишився, Ну, натурі лишився, лишається президентом, все нормально. Я, я вимушений просто приходити на такий сленг, ну, тому що інакше ну, не виходить. І, він, і Джо виходить і каже: в принципі, ну, те, що просто українцю не подобається, але те, що відповідає дійсності. Він каже: несіть наступного Джо. Цей зламався, тому, будь ласка, треба демократію віддавати молодим. А тепер давайте от молодим, які ну подумаємо, власне кажучи, про те, що молоді, які не з таким досвідом, які не проходили через кризи, вони виховані, народжені і сформувалися в період благоденства західної цивілізації без воєн, благополуччя з благополуччям відповідним в суспільстві споживання, де ти обираєш. Все-таки які лати випити, на якому молоці, а не просто взагалі випити щось чи не випити вранці. Да? Вони ж оцінюють приблизно як, скажімо, дипломатія країн Балтії да, ситуацію з ядерною зброєю. Я дивився на BBC, Харток, міністра закордонних справ. По-моєму, по чи Литви, чи Латвія. І, відповідно, діалог ішов там із розряду. Ну, ви ж так, ви ж такі агресивні. Ну, ви така агресивна країна в дипломатії, і той, і п'ятий, і десятий, і так далі. А Вам не здається, що ви не співмірні з ворогом по відношенню до якого ви агресію виголошуєте? А там такий інф... інфантилізм. Ну, типу, він ж ніколи не застосовував ядерну зброю, та й не застосує. ми каже, ну дивіться, там казали, що він і на Україну не нападе. Каже, а, ну, але напав. Ну, ну напав. Не ну, ще кажуть, дивіться, ваша дипломатія, а це, по-моєму, Латвія. Ваша дипломатія допустила помилку в відносинах з Китаєм, бо ви якось в певний момент, ну, скажімо, представництво Тайваню якось не зовсім правильно назвали. Вам треба було трошки з прив'язкою до Тайбею типу, говорити. Да? Ну, ми суверенна країна, що хочемо, то робимо. Каже, ну да, тільки каже, у вас експорт і імпорт з Китаю пропав. Відповідь: Ну, це феномен. Ну, це ти, ти, типу, ти слухаєш дипломата, слухаєш дипломата, який знаходиться в якомусь рожевому світі, удаваному, віртуальному, де от він рахує, що типу правда за ним, всі інші там десь або блефують, або наслідки. Ну, буває. Ну, а якщо буває, ну таке буває, таке трапляється. І от українці говорять приблизно так само: буде наступний Джо, а є от зараз серед депутатів, серед ну, треба ж аналіз якось базувати на. Тому, що відбувається в внутрішніх політичних процесах США і чим вони керуються. Ну, В Джо Байдена запитували під час інтерв'ю з приводу саудитів. Ну, от він говорить про ціннісну систему міжнародних відносин. І кажуть: слухайте, вам не здається, пане Джо, ну це, це ж серйозні фрагмент з інтерв'ю, що в нас трохи цінності з саудитами не сходяться. Ну, напевно, журналіст десь має рацію. да? Ну, вроді би, там монархія і там, наче, Ну, не так, щоб, типу. Ну, в Штатах така сама історія відбувалася. Ну, зерно істини є в питанні, скажімо так. Ну, не звинувачуємо журналі, а Джо каже: дивіться, ну, ви розумієте, світ же ж міняється. Ну, світ фактично фрагментується. фрагментується. Ну так, да, ну бувають країни, з якими у вас там ціннісні речі можуть не співпадати. Але і саудити розуміють, що там через 10 років типа, наявність нафти це не квиток в майбутнє економічного процвітання. Тому іноді економічні взаємозв'язки можуть відповідати інтересам вашої країни і не допускати конфронтації. Ну, красень. Ну, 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 це ж це, ну, ну що, що тут додати? Але ну я про що зрілість політика, зрілість політика визначається тим, що в промовах він може апелювати до цінностей. Він може з союзниками, які розділяють ці цінності, чи які є з тобою в одному таборі, говорити теж про цінності. Але там, де це стосується інтересів твоєї Homeland, а це принципове завдання будь-якого президента. Це забезпечувати безпеку своєї батьківщини. Ну, ключове, що вони ставлять в основу всіх документів. Ти будеш використовувати і систему інтересів, значить, ти прийдеш в реальну політику. Ну а реальна політика вона трошки інша. Тому. Е Ну, мені здається, що ну, треба подякувати в першу чергу пану Джо Байдену за чесність, публічність, невітіватість висловлювань, закарбувати ці висловлювання і відштовхнутися від них як від базису, і рухатись далі. Ну, не можна жити в постійній ретроспективі того, що ну, цей сказав не то. Дочекаємося 10 20 років, прийде той, хто скаже те. Ну і так само відбудеться в всіх інших 30 країнах, і тоді. І тоді в цьому світлому прекрасному 2200 році ми всі, от всі, хто живе сьогодні. Тоді, через якийсь там період часу, декілька століть, відчуємо якісне покращення. Ну, ну, не так. У нас не такий горизонт планування. Немає в нас цього горизонту планування. Ну, станом на сьогодні його немає. У нас mm. його немає, але я от подивився на. Почитав точніше, що говорив Байден. Я не скажу, типа, що мені сподобалось, бо я не дуже е фанат знаєш, е сидіти і думати: так, слухай, з тим треба щось робити. Але в Байдена ж там от, як, така ж, чітко написано. Буквально там два абзаці, в яких він говорить щиро, про те, що чесно, я би сказав, назвав це так: чесно і боляче. Оце от так десь було. І це дуже відрізняється від того, що чу, звикли чути ми. Але ми, хоча б, маємо усвідомлення, що от він ж в кінці сказав, що допомагаючи Україні, Сполучені Штати не стають на стежку війни. А навпаки, тіпо, коли вони не допомагають Україні, оце порушує глобальні інтереси Сполучених Штатів. Я дочитав до того моменту і думаю, фух, видихнув. Ну, якби вони допоможуть, вони не дадуть ситуації загнатися в якийсь глухий кут, якщо ми самі себе не заженемо всіма діями, які от. Вони ж не зобов'язані вести нас на повідочку і показувати, от, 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 от тут треба робити так, тут так, тут так. Ми якби незалежна країна і бажано було би зробити все правильно, щоб і країну вберегти, і партнерів не підвести, щоб отримувати в майбутньому від них допомогу в тому числі. Тому складне. Питання. Ну, але, зрештою, що? Просто ніколи не буває. Ні, просто не буває. Ну, слухай, в нас ситуація непроста. Це не питання. Скажімо, країна, яка живе в мирний час, і от вигадує для себе якісь атракціони. Ми цей атракціон для себе не вигадали. Але для того, щоб зрозуміти складність ситуації, треба попробувати в своїх прогнозах вийти з бажаного, прийти з бажаного в дійсність, в дійсності проаналізувати можливі негативні сценарії розвитку ситуації в Україні, і виходити з того, як досягти. не... Чогось дуже далекого, віддаленого недосяжного ну за відсутності засобів, да? і в погоні за цим не зруйнувати ті залишки того всього, що ще залишилось в країні, з точки зору, скажімо, і безпеки, і підтримки, і демократичного обличчя. Бо коли Байден говорить про те, що його завдання, да, ну, чи вірніше ми допомагаємо Україні для нас це ключове, тому що ми не втягуємося безпосередньо в війну, ну, так вони можуть по 50 мільярдів чи по 40 виділяти кожен рік. Питання в тому, що ми скажемо, ну слухайте, добре, що виділяєте, але ж е, в аналізі ризиків, в аналізі ризиків, про які я говорю, да про цю складність. Складність прийняття рішення. Ми не звикли приймати такі рішення. Ну, в мирний час ми завжди посилалися. У нас, була, у нас був рецепт. Хто винен в всіх бідах? МВФ. Чого? Ну бо ми -то в них гроші попросили, а вони скотеняки написали нам програму. а Ця програма, бачите, доводить до соціально непопулярних рішень. Потім у нас очевидно почалась війна, в силу факторів війни з 2014 року у нас змінилася певна економічна перспектива і економічна країна в країні, ну ситуація в країні. Да? Ми повинні виходити з того аналізу, чи, ну, уже який є фактологічний, що сьогодні зменшений обсяг постачання фінансів чи зброї призводить до зміни всередині країни, які пов'язані з оподаткуванням, які пов'язані з соціальними наслідками, з демографією, з політичними чварами е, е, і іншими обставинами, щоб не накидувати вже знаєш, там, повний спектр цього всього. І декілька років знижен, з такого, що знижується фінансування. Ми як компенсовувати будемо, бо від цього залежить характер ведення бойових дій, а як наслідок і здатність ворога досягати нових результатів. Чи просто оце історія зниж такої сповзучою окупацією, ну, яка веде ну, явно до непозитивних наслідків. Так? Вона не стане для нас ціною, яку ми платимо за мрію про те, що колись буде краще. Але колись буде краще без ну, аналізу ризиків, можливо, гіршого варіанту, який існує, так? це, типу, така собі історія. Ну, як могли пояснили, в цілому, Сполучені Штать Сполучені Штати, їм треба подякувати за чесність. Ну, саме президенту Сполучених Штатів діючому, станом на сьогодні. Ця чесність, вона, власне кажучи, для українців повинна бути: якщо ми апелюємо до того, що демократія це. Це Сполучені Штати, а Сполучені Штати це наша допомога, ну, вона повинна бути як настільна книга. Тобто розуміння, інтересів і так далі. Тоді, тоді плюс-мінус ми зможемо відбудовувати в своєму сценарії якісь реалістичні образи майбутнього. Якщо йти шляхом нашої аналітичного класу, прийде інший, блін, кандидати на найближчі два роки це Байден і Трамп. Який інший Байден прийде, ну як, ну як таке можна сказати? Ну, феріт, ну це ну це катастрофа, ну чорти берг? Я знаєш, зрештою, так як ти сказав, Байден теж розуміє, що е, історія вона плинна, як і політика, бо це дійсно людина, яка має величезний досвід в. В політиці, причому на різних посадах, робота з різними країнами. Він застав холодну війну. Він застав проблеми з саудитами. Він застав ізраїльсько арабські війни, він застав війну Росії проти України, він застав все. Ну він точно знає, як воно закінчиться, і він точно знає, що для цього треба робити. Треба слухати мудрих людей, поки вони на посаді, поки вони є <ріху> згоден. Андрій, я тобі дуже дякую за розмову. Дякуємо нашим глядачам, що ви додивилися аж до цього моменту. Надовго з вами не прощаємося, бо побачимося уже завтра. До зустрічі.